Відділ сервісного центру МВС у Рівненському ЦНАПі повноцінно запрацював з 18 січня. За кілька днів роботи сюди звернулися близько 30 осіб. Керівниця центру надання адміністративних послуг Наталія Майорова розповідає, що частина клієнтів отримала послуги з обміну посвідчення водія, а деякі люди звернулися за консультацією. Загалом громадяни можуть отримати 12 адміністративних послуг, які раніше надавалися лише у сервісних центрах МВС. Наразі ми в нас в ЦНАПі надаємо послуги по заміні посвідчень водія, по реєстрації первинних транспортних засобів, по перереєстрації у зв'язку транспортних засобів у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання, також у зв'язку зі зміною анкетних даних, видаємо реєстраційний тимчасовий талон на транспортний засіб і посвідчення, вірніше, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу для виїзду за кордон також видаємо. Рівненський ЦНАП на Майдані Просвіти є першим в області, який надає послуги сервісних центрів МВС. Подібні відділи раніше відкрилися у різних куточках України. Загалом близько 80 ЦНАПів надають такі послуги. Наталія Майорова пояснила, чому виникла затримка із запуском відділу у Рівному. Це було не просто у зв'язку з багатьма моментами, це і організаційні, і фінансові, але найбільшою проблемою, звісно, було отримання декларації відповідності. І я тут хочу подякувати такій спільній нашій роботі з сервісним центром МВС. Одна з головних переваг відділу – можливість розвантажити територіальні сервісні центри МВС. Клієнти зможуть отримувати необхідні послуги без черг у зручному місці. Додатковим бонусом є розташування ЦНАПу та перелік інших послуг, якими громадяни можуть тут скористатися. Уявімо ситуацію, коли жінка виходить заміж і неї змінюється прізвище. Відповідно, вона має замінити свої документи. Вона звертається до ЦНАПу для того, аби замінити паспорт громадянина України. Вона заміняє паспорт, отримує ID-картку і далі вона може ще одразу замовити паспорт для виїзду за кордон на нове прізвище, нове посвідчення водія, оскільки прізвище змінилося, а також замінити свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу у зв'язку зі зміною анкетних даних. Для громадян механізм отримання сервісних послуг через ЦНАП не змінюється. Клієнт має звернутися до центру з пакетом необхідних документів та оплатити послугу. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.